Шановні друзі, шановні колеги, однопартійці, ми проводимо цей з'їзд в складний час, коли на сході нашої країни перебувають війська агресора, коли продовжують гинути патріоти нашої країни. Ми не можемо зволікати, і тому кожну годину зобов'язані використати для посилення української армії, добровольчих батальйонів, для створення системи захисту країни, для відродження нашої економіки. Саме це сьогодні має бути головним завданням для української влади. Саме це є головним завданням всіх патріотів України. Саме це є нашим пріоритетом, пріоритетом Народного фронту. Ми від самого початку казали про те, що під час військових дій для проведення виборів не самий зручний момент. Але оскільки президент підписав указ щодо проведення позачергових виборів, Народний фронт не може залишатись в стороні. Народний фронт – це команда людей справи, які найскладніший час української історії взяли на себе відповідальність за долю країни. Народний фронт – це команда сильних особистостей, бо сьогодні жоден яскравий лідер не зможе досягнути результату, якщо не спирається на сильну команду, яка спроможна діяти. Зараз час спільної роботи, ми повинні показати країні сильну, непереможну команду. Зараз час людей, які у справах довели спроможність бути ефективними і захистити країну. Тому, шановні друзі, я звертаюсь до всіх делегатів з'їзду, до наших гостей, запрошених, з пропозицією проголосувати за участь Народного фронту у позачергових виборах народних депутатів України, які відбудуться 26 жовтня 2014 року. Чи є у делегатів з'їзду інші пропозиції? Нема. Шановні друзі, я нагадую, що під час попереднього етапу з'їзду ми обрали необхідні нам робочі органи. Це і секретаріат, і мандатна комісія, і лічильна комісія з'їзду, які вже розпочали роботу. Нема необхідності доповнювати або змінювати їх склад. Нема необхідності. Прошу членів лічильної комісії підготуватись до голосування. Шановні друзі, я звертаюся в першу чергу до делегатів з'їзду, які повинні голосувати своїми посвідченнями. Ті, хто хоче нас підтримати, можуть голосувати руками. Прошу делегатів з'їзду проголосувати за участь Народного фронту у позачергових виборах народних депутатів України, які відбудуться 26 жовтня 2014 року. Хто за, прошу підняти руки. Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні друзі, за вимогами закону про вибори народних депутатів України, ми повинні розглянути та прийняти рішення з наступних питань порядку денного. Перше. Про затвердження передвиборної програми Народного фронту. Друге. Про висування кандидатів у народні депутати від партії Народний фронт в одномандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів 26 жовтня 2014 року. А також про висування кандидатів у народні депутати України від партії Народний фронт в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Шановні колеги, є доповнення до порядку денного? Нема. Це ті принципові питання, які ми повинні відповідно до чинного законодавства оформити протоколом і надати до Центральної виборчої комісії. Якщо немає заперечень, прошу делегатів підтримати запропонований порядок денний. Прошу, шановні колеги, голосувати. Прошу опустити руки. Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно.
Шановні друзі, ми готові запропонувати Україні свою програму, свій план дій і втілити його в життя, аби зробити Україну захищеною та процвітаючою країною.